Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на живому телебаченні. Дорогі друзі, ми сьогодні в затишному місті Дрогобич. Тут ми продовжуємо нашу серію спеціальних ефірів про духовні семінарії Української греко-католицької церкви. І саме в Дрогобичі, який є також центром Самбірсько-Дрогобицької єпархії, є своя духовна семінарія. Поки ми приймуємо на зустріч із ректором отцем Мироном Бендиком, ми запрошуємо вас переглянути дайджест новин і подій, якими жила Українська греко-католицька церква протягом минулого тижня. Молодіжний простір відкрили при парафії у Усікновенні Голови Івана Хрестителя Української греко-католицької церкви у селі Назавизів на Івано-Франківщині. Чин освячення молодіжного простору здійснив єпископ-помічник Коломийської єпархії Петро Голіней. У просторі дітям і молоді розвиватимуть критичне мислення, творчість, комунікаційні та міжособистісні вміння, цифрову грамотність, навички співпраці і лідерства серед дітей та молоді та багато іншого. Проєкт вдалося реалізувати завдяки соціальному служінню Української греко-католицької церкви, КНЕВА Канада, міжнародній благодійній організації Реновабіс. Із Тернополя відправили ще дві автівки для військових. Чин освячення здійснили владика Василь Семенюк, архієпископ Тернопільсько-Зборівський, разом із єпископом-помічником Володимиром Фірманом. Машини служитимуть для підрозділів Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. У Бухаресті відбувся саміт Світового конгресу українців. Українську греко-католицьку церкву представив очільник пасторально-міграційного відділу УГКЦ владика Степан Сус. Захід відбувся у будівлі румунського парламенту і об'єднав понад 200 очільників та представників українських громад із 55 країн і 5 континентів світу. На зустрічі обговорили основні пріоритети, домовилися про стратегічні відповіді. Світового конгресу українців – на історичні виклики. До відпустового місця страж, що на Львівщині відбулась проща, участь у ній взяли родини безвісті зниклих воїнів зі Стрийщини та Дрогобичини. Духовне паломництво організували Стрийський будинок воїна спільної Стрийської єпархії УГКЦ. Божественну літургію очолив єпископ-помічник Стрийської єпархії владика Богдан Манишин. Під час подорожі була нагода попрацювати із психологом. У Мюнхені встановили новий пам'ятник жертвам Голодомору при катедральному храмі Покрову Пресвятої Богородиці. Владика Богдан Дзюрах, апостольський екзарх для українців візантійського обряду в Німеччині та Скандинавії, звершив чин освячення нового пам'ятника жертвам цієї трагедії, спричиненої злочинним комуністичним режимом. У Тарту проголосили персональну парафію Української греко-католицької церкви Пресвятої Родини. Архієрейську літургію з цієї нагоди очолив голова пасторально-міграційного відділу УГКЦ владика Степан Сус у співслужінні з апостольським адміністратором для католиків Естонії владикою Філіпом Журданом. Парохом призначений отець Сільварх Витвицький. Глава Української греко-католицької церкви зустрівся з головою Фонду держмайна України Віталієм Ковале. Блаженніший Святослав ознайомив пана Віталія з планами та напрямами діяльності Української греко-католицької церкви, зокрема, розвиток шкіл, садочків, центрів допомоги внутрішньопереміщеним особам та реабілітації військових. Віталій Коваль висловив готовність до співпраці, адже Фонд держмайна володіє різними майданчиками та площами, які можна орендувати. Слава Ісусу Христу, отче Мироне, вітаю вас. Слава навіки. Найперше, дозвольте від імені нашого живого телебачення привітати вас із 70-літтям, з вашим ювілеєм. Ми так починаємо, щоб нам добре пішла зйомка. Отже, я хотів би вас отут при цьому написі Дрогобицька духовна семінарія запитати, скільки саме років ви вже є ректором цієї семінарії? Я знаю, що від початків, але чи ви рахували, скільки це років? Це залежить, як рахувати початки, бо було кілька початків, ця вже семінарія, вона така устабілізована. А були початки взагалі в 89-му році, і ми випустили до 91-го першу групу вже священників, тому що там була чиста біда, бо не було кому служити при колосальній кількості парафій. Тому це можна, якщо це рахувати початки, то вже 35 років. Ми працюємо в тій ділянці, де це майбутнє має своє забезпечення і свої основи. Якщо ми їх не покладемо, то тоді можна економічно, фінансово підбудовуватись, але, як казав Христос, будинок без фундаменту не встоїть надовго. Так що це важливо, коли ми будуємо нову Україну, розуміти, звідки ми хочемо почати. Тому я і так бачу, ця будова така хронічна, вона ще не завершена, і через це треба ще трошки посидіти. Добре, я пропоную нашу розмову продовжити в стінах, власне, Дрогобицької духовної семінарії, якщо ви не проти. Чому я проти? Я тільки за. Ходімо. Тож приємно потрапити в стіни Дрогобицької духовної семінарії. Мені подвійно приємно бачити вашу приємність.
чи ректори ми зайшли до каплиці, так? Тут зразу при вході бачимо, є ікона покровителів семінарії блаженних Северіана, Віталія, Якима, які є мучениками, пов'язані безпосередньо з містом Дрогобичем. Розкажіть кілька слів для наших глядачів їхню історію. Це перші взагалі дрогобицькі мученики в історії взагалі місцевої нашої церкви. Тому ми з особливим пієтетом до них ставимося. І вони постраждали в добу, як в нас в народі кажуть, перших русських, тобто коли вперше прийшла радянська влада нас визволяти. Але час їхніх мук збігся з часом Другої світової війни. Тому вони постраждали від радянських, але після війни списували якби провину у їхніх невинних стражданнях аж до смерті на німців. Mm-hmm. Але тепер уже все стало на місце після того, як їх проголошено мучениками і сповідниками віри. Отже, це жертви, можна сказати, радянського режиму, які постраждали за свою віру в цю добу. І сьогодні ми є покровителями вашої семінарії, з того, що розумію, так? Заохочую вас, дорогі друзі, дізнатися більше про блажених новомучеників Северіана, Віталія, Якима, бо вони справді віддали життя за нашу церкву і померли страшною мученичою смертю. Ми повертаємося назад до розмови безпосередньо про Дрогобицьку семінарію і про каплицю. Отже, розкажіть детальніше, що це за місце і чим воно є особливе в житті семінаристів. І також детальніше, будь ласка, розкажіть про те, що ми тут бачимо, про розписи, про іконостас, про чудові вітражі, які тут привертають увагу. Насамперед треба сказати про людей, які тут моляться. Саме тому це є серце семінарії. Люди, які моляться, вони духовно переростають свої проблеми, з якими вони живуть, щоб відкритися уже на Господа Бога і на людей біля себе. Коли людина це переростає, вона готова іншим послужити. Це тут твориться. Ну і для того створене відповідне середовище духовного зростання. Ми це можемо бачити, як оформлена ця каплиця. З одного боку є намісний ряд ікон так званих. Це створений і написаний самими нашими випускниками, тобто це письма братів-семінаристів. Ми хотіли, власне, щоб вони своє релігійне відчування так перелили в ікони, і це, власне, ми не хотіли там замовляти майстрів, як нас в народі кажуть, які мають реноме, але щоб щирі серця перелилися в ікони. Отже, але надзвичайної краси ікони, професійно, ну просто неможливо придертися до чогось. А на що вам придиратися? Треба молитися? Власне, власне, тобто ніхто би навіть не сказав, що видно, таких випускників маєте, які вміють так талановито розписувати. Велике кадження, що аж таких маємо, але вони це зробили. А там уже вітражний варіант, він несе в собі саме ту ідею, як каплиця. Бо вітраж хоче нам сказати, як ти хочеш побачити красу, ти маєш увійти всередину. Коли ми дивимося ззовні, ми бачимо тьмяну скляну стіну, але коли світить сонце, тоді у світлі сонця воно оживає. Оце є символ духовного життя. Коли людина увійде в себе і з Богом виходить в контакт, оце сонце, яким є Божа присутність, осяває життя людини, і після того людина чує себе в житті на своєму місці, і життя дістає ті барви, які створюють для людини райське середовище. Ну і з того, що розумію, тут бачимо зображені праздники, так? Так звані дванадесяті праздники, а справа і зліва – це Євхаристія, бо це є сенс того, що тут відбувається. Літургійно представлено, шість апостолів йдуть до причастя з одного боку, шість йдуть на стіні, з другого на стіні, боку. Так. Це є спосіб представлення Євхаристії. Не, що вони сідають за один стіл, але вони літургійно підходять, щоб Христос їх запричастив. Що тут і відбувається? Надзвичайно приємно бачити таке гарне креативне поєднання мистецьке і духовне в стінах цієї каплиці. Отже, ректори, тут бачимо також на стіні портрет владики Юліана Вороновського, який був першим єпископом Дрогобицької єпархії. Розкажіть, будь ласка, яким чином його постать пов'язана із семінарією? Владику не випадково вважають святою людиною, бо святі люди – це абсолютно нестандартні, яких неможливо передбачити. Певний прекрасний день владика прийшов і каже, тут буде семінарія. І це був шок для всіх більш раціонально мислячих людей.
Але коли ми кажемо, що святі є люди між нами, власне, вони тим вирізняються, що вони формують своє середовище, яке без того, без тих таких, знаєте, запущених, як вірус у комп'ютер, людей, воно б лишалось таким уже традиціоналістським. І після того слова ми почали тут щось з тим робити, і внаслідок цього слова ця семінарія стоїть. Отже, який це був рік? 1996 рік. Скоро буде 30-ліття. Супер. Дякую, владиці Ульяну, за ініціативу. Владика, чує вас там з неба. Певні в тому. Що, йдемо далі? Йдемо далі. А куди тут ми йдемо, отче? В ректорат. В ректорат. Святає святих. А бояться семінаристи до вас в ректорат переходити чи ні? Скажіть, як ви думаєте, ви строгий ректор чи ні? Залежно від стану совісті. Від стану совісті, так. Деякі бояться, а деякі йдуть з великою радістю, що рідко буває. Ми звикли, отче, що у нас більшість семінарій нашої церкви розташовані в таких архієпархіях, в центрах митрополії. Львів, Франківськ, Київ. Дрогобицька семінарія в єпархії. І затишній, гарній Самбірсько-Дрогобицькій єпархії. Наскільки важливо і чому важливо для Дрогобицької єпархії мати свою семінарію? Бачите, я не можу від імені єпархії відповідати. Для цього треба, щоб я був єпископом. Владико вам скаже, наскільки йому це важливо. Я зі свого боку, як ректор, можу сказати, що така семінарія має ці всі переваги дружньої, компактної, як ви казали, спільноти перед такими дуже анонімними, збільшеними, великим часом за великими, де людина не раз може згубитися. Тут, з одного боку, це прекрасно, що кожний семінарист є як особистість пошанований, зауважений. Може, не для кожного семінариста це найкращий варіант, якщо він є як на долоні. Але, тим не менше, це дозволяє нам запропонувати такий особистісний підхід до кожного, без винятку. І в цьому відношенні вони отримують те, що ми можемо їм дати, то ми їм даємо, максимальну увагу, тепло і затишок. А це, знаєте, як дати рослині максимум сонця, вологи, вона найкраще буде рости. Далі ми не знаємо, що з них виросте. То не є наше завдання. Бог їх сюди привів. Але наше завдання – створити умови, щоб з них щось виросло. Тому я вважаю, що це оптимальні умови. Краще. Скільки є семінаристів, власне, навчається? Плюс-мінус 70 зараз. 70. Це проєктна потужність, так звана. Добре. У нас. Ну і ще одна така особливість семінарії, яку я зауважив за, скажімо, попередні роки вашої семінарії Дрогобицької, що це місійний дух. Семінаристи з Дрогобича дуже часто і віддавна їздять на східні терени України, центральні терени України, на південь під час канікул допомагати священникам на парафії. І що більше того, достатньо велика кількість ваших випускників служить якраз поза межами Дрогобицької єпархії і навіть поза межами Західної України, якраз на тих так званих місійних теренах, які би вже я тепер так може не називав, бо все-таки багато років церква наша там вже існує. Звідки оця місійність береться? І я не знаю, чи ви її спеціально якось прививаєте з першого курсу, чи воно якось так само виходить? І розкажіть про це, будь ласка. Ну, бачите, ми живемо в 21 столітті. І якщо вживати тих традиціоналістських термінів, яких ви вживаєте, ми живемо в місійному столітті. Навіть в Західній Європі стверджують, що церква стала місійною, тому що християни там стали такими невеличкими спільнотами в Західній Європі. Але ми маємо на увазі, звичайно, трошки інше під словом «місійність», а саме те, що, по-перше, наші люди, вірні нашої церкви, є глобально поширені, поселені і проживаючи в цілому світі. Це є виклики часу. Якщо ми не будемо націлювати, що там, де є наші люди, мають бути наші священники, ми лишимося з провінційним духом, що не відповідає ні 21 столітті, ні статусу нашої церкви. Тому семінарія має переростати межі галицької провінційності і регіоналізму, тому що справді ми їх націлюємо, залежно від того, звідки ми чуємо, є прохання про священників, націлюємо на Далекий Схід, Японія, Південна Корея. Вам смішно? Смішом, але я колись я було знаю, смішно що... в 90-х роках, що на Східній Україні хтось буде. Да. Тепер масштаб уже Східна Україна, ви самі сказали, це наша домашня територія. Але є території, де вони з'являються. Бангкок, столиця Таїланду, там хочуть відкрити громаду нашої церкви. І якщо ми не будемо стремитися, щоб їх націлити, він буде боятися. Бо галичанин – то є господар, ви знаєте, по собі і по нас. Він любить бути на однім місці, він досить консервативний. Це такий, може, спрощений тип галичанин, але частково правдивий. І от цю людину розвернути на потреби цілого світу, от де є ще таке середовище, як не семінарі? От ми, зокрема, цим і займаємося.
Отже, ректоре, про навчання кілька слів хотілося б почути. Зараз не можемо зняти, як семінаристи навчаються, бо у вас період реколекцій. Але розкажіть, будь ласка, власне, скільки років триває саме навчання і хто забезпечує наукову частину в Дрогобицькій семінарії? Напевно, ви вже знаєте, оскільки це не перша програма знайомства з семінаріями. Має бути шестирічний курс, що ми і маємо. Але коли ми вже кажемо про його наповнення, то ми стараємося особливо підкреслити богословську складову, не наукову. А що це означає? Що ми хочемо їх навчити певного стилю мислення, який притаманний святим отцям. Це є специфіка ще одна нашої семінарії. Ми не просто вчимо схоластично, предмет за предметом, здаємо, потім ставимо відмітки. Назовні це є, а всередині це вже більш особистісний процес. Адже богослов'я, як казали святі отці, це є вже не просто знання, пізнання, але споглядання, тобто глибинне бачення того, про що ми говоримо. Ми їх цього вчимо. А як то на практиці виглядає, перепрошую, от власне цей під святоотцівський підхід до навчання? На практиці це означає, що ми пояснюємо кілька стилів мислення. Є той, що ми звикли, що зі школи ми винесли. Він називається раціональний, можна назвати його схоластичним, бо він зі школою пов'язаний. Вся наша система освіти, вона так. є схоластична, якщо за метод говорити. Але є також інші способи пізнання, так звані інтуїтивні. Інтуїція – це іноді популярно називає шосте чуття. От є 5 органів чуття назовні, а шосте – інтуїтивне. І це треба розвивати, бо елементарно, коли до священника приходить людина з проблемами, він має інтуїтивно ці проблеми відчути зсередини, а не просто з книжки знати їх теоретично. Оцього треба навчити, бо для чого ми тоді семінарі, як ми цього не вчимо? В продовження теми про навчання і про науку цікаво побачити на поличці семінарійної бібліотеки ряд видань, якими авторами є викладачі семінарії. Бачу, також і ваша книжка серед них є. Таку маєте традицію, також і таку можливість використовувати в семінарі, з того, що розумію, так, для викладання і для випускників. Це не тільки традиція. Кожен заклад, який себе шанує і хоче творити свою авторську вже школу таку, не просто, що це рядова семінарія, одна з багатьох, але семінарія, ну, наприклад, Дрогобицька чи Львівська, будь-яка. Заклад, який себе шанує, він старається те, що тут зачитується, викладається, залишити не тільки для історії, як для минулого, але щоб виробився стиль і почерк викладання. Ми вже маємо так звані наукові записки, в цьому наша семінарія оригінальна. Ми вже видаємо останньо 10-й випуск збірників. І це є практика європейська, що так назвемо популярно. Це вже 9-й, бачите, випуск. Викладачі вже знають, і ми дуже плідно працюємо. Вони закладають підстави для творення, що так назву трохи авансом, Дрогобицької богословської школи. Тобто ті, що тут є, ми збираємося дуже разом на ті всі кави, як ми називаємо, на каволіці. І там уже ми випрацьовуємо спільне бачення, а потім його фіксуємо у цих збірниках, які будуть далі виходити. І це вже буде так званий доробок. Не просто, що семінарії є, там щось викладають. Кожен може подивитися, пізнати не просто, що на викладах, але які ідеї мають викладачі. Бо те, що на викладах, це вершина айсберга. Це тільки невеличка частинка того, чим вони живуть, як думають, куди хочуть прямувати у своєму богословському зростанні. Отже, на завершення є один феномен у вас в семінарії, який я не зустрічав раніше – самоврядування. Ми про це поговоримо детальніше із самими семінаристами, але хотіли, щоб введення до цієї теми розказали ви. Що це означає на практиці? Ректорат ділиться певною частиною влади із самими семінаристами, чи як це розуміє? Ну, бачите, у вашому питанні слово «влада» вжите в такому світському, і в світському значенні, як певна репресивна система, яка нависає. Цього ніхто не любить. І ми стараємося всіляко цього уникнути, щоб семінарія в цьому сенсі не повторювала світських структур. Ми вживаємо цього поняття «служіння». Звертайте увагу, Папа Римський одним з титулів має «Слуга слуг Божих». Так. Це подвійне служіння в квадраті, а не подвійна влада. Так. І це є, якраз ми тут наближаємося до суті. Якщо в подальшому він прийде на парафію і має там очолити, як казав Тома Кемпійський, той вміє добре управляти, хто вміє гарно слухати. Тобто вони тут вже служать і в тому числі вчаться управляти, бо інакше як вони прийдуть на парафію, звідки вони будуть знати, як це управляти. Отже, це зародки майбутнього пастирського служіння в семінарії, коли певні речі ми доручаємо їм під їхню відповідальність. Добре.
Файно, ми про це зараз більше дізнаємося, поспілкуємося із деканом Дрогобицької семінарії, який є обраний семінаристами з-поміж свого середовища. А вам, отче ректоре, хочу щиро подякувати за цій нагоді. За те, що пустили в стіни семінарії, за те, що розповіли багато цікавого, поспілкувалися. І нехай Господь Бог далі дарує вам багато сил для вашого ректорства і вашого загалом служіння. Може, я ще доживу, що ви до нас приїдете, і ми вас вирихтуємо. Дякую. Давайте познайомимося з деканом семінарії в Дрогобичі, братом Олегом. Слава Ісусу Христу! Слава Невіки! Таке запитання до вас зразу перше. Ми звикли, що декани – це священники, які відповідають, скажімо, за більшу кількість священників в єпархіях. Що робить декан у Дрогобицькій семінарії? Декан в Дрогобицькій духовній семінарії – це є, перш за все, виборча посада, так можемо сказати, хоч в церкві ми більше вживаємо термін уряди. І в його обов'язки входить те, що він складає графіки, за якими повинні своє служіння виконувати брати. Так, наприклад, це і графіки на кухні, графіки чергування на нічного чергування. І водночас це розподіл різної праці, яка поступає до нас, семінаристів. Наскільки, скажімо, семінаристи слухають декана і чи, скажімо, мають якусь повагу до вас особливу, чи навпаки, через те, що може послати на роботу чи до якоїсь іншої роботи, власне, спонукати, можуть мати не дуже таке ставлення приязне? Як всі люди, ми можемо реагувати на різні ситуації по-різному, і реакції бувають всякі, але в будь-якому випадку ми знаходимо між ними компроміс і вирішення. Добре, як часто декана обирають? Раз на рік. В місяці жовтні на початку брати від 2 по 6 курс вибирають представника із 5 курсу. А. Потім йому торжественно вручають булаву і виносять на такому пеньку перед фасадом нашої семінарії. І так як ми є в центрі міста, то все місто сходиться, зирається, хлопці йдуть, вигукують «Аксіос, Аксіос». Це така дуже особлива традиція в нашій семінарії. Ну, нічого собі, дуже серйозно. Справді, ще таке питання, чи може декан допомогти семінаристам, які мають проблеми в ректораті, заступитися за них, скажімо, щоб зменшити гнів настоятелів? В історії були такі прецеденти, коли декан від імені всієї семінарії говорив думку всього студентства, як би мали поступити, як би семінаристи бачили вирішення тої чи іншої ситуації. Водночас декан представляє інтереси, як ми казали, всіх семінаристів, і тому завдяки старостам інших курсів ми можемо організовувати різні заходи, які в нас відбуваються, і різні поїздки. Що ж тоді, брате Олег, попрошу вас також показати нам, як живуть семінаристи в Дрогобицькій семінарії, якщо ви не проти. Гайда! Давайте! Ми зараз є в житловому корпусі нашої семінарії, і перш за все ми хочемо показати, як проживають брати першого курсу. Тому ласкаво просимо. Слава Христу! Вітаю вас! Дякую. Як називаєтесь? Костянтин. Костянтин, добре, дуже приємно. Ви на першому курсі навчаєтеся, так? Так. Можемо глянути, як ваша кімната виглядає, так? То, прошу. Так, дивіться, скільки у нас тут є? 5 ліжок, так? З того, що бачу, такі полички маєте також для того, для своїх речей персональних, так? Ліжка. Добре. Як взагалі навчатися на першому курсі? Важко, не важко, цікаво, не цікаво, що воно як? Не цікаво, воно навчання потребує зусиль, але якщо так поєднувати і молитву, і навчання, то все легко вдається. Угу. А якщо не секрет, звідки ви є родом? З Дрогобича? Я зі Львова. А з Львова? Так. О, опинилися в Дрогобичі? Опинився в Дрогобичі. Так, що цікаво, добре. І, скажімо, зараз в пості, то ваш перший досвід, я так розумію, навчання в семінарії? Так, перший. Ні, ну я ще у Львівській вчився рік, то там ще був досвід. Там досвід, і тепер тут. Це такий вже другий. Добре. Ну що ж, бажаємо вам гарного навчання і продовження. Дякую. Всього найкращого. Дякую. Дякую вам. Вам так усього найкращого. Між семінаристами побутує такий жарт, що брати першого курсу, так як живуть на 4-му поверсі, є ближче до Бога. Ага. А вже чим старший курс, тим не будемо казати далі від Бога, але не скажемо ближче до людей. Ближче до людей, ясно, зрозуміло. Тобто я так розумію, що кімнати семінаристів трошки відрізняються між собою, так? Так. Одне планування є на 4-му поверсі і вже зовсім інше на наступних поверхах. Що ж, як ви називаєтеся, брати дорогі? Мене брат Володимир звати. Мене звати брат Олег.
Дуже приємно. Як вам живеться в Дрогобицькій семінарії? Та загалом прикольно. Що сказати? Непогано, не скаржимося. Скільки вас тут, четверо чи троє? Нас двоє в кімнаті. Кімнаті. Взагалі блокова система проживання кімнат і дві кімнати в одному блоці. Як виглядає ваш розпорядок життя в семінарії в плані науки, молитви і дозвілля? Розпорядок життя. У будний день ми прокидаємось о 6-й годині. І зразу у нас є півгодини на вмивання, там почистити зуби, якісь свої справи зробити. І півсьомої в нас у пості починається утрення. Це у пості. А якщо тако поза постом, якийсь будний день, то у нас літургія. Далі у нас утрення, і також перший час. І о 8-й годині в нас вже є сніданок. А зразу після сніданку, пів дев'ятої, у нас вже починаються пари, які тривають до 2-ї години. І також у нас після першої пари є ще третій час, а після другої пари, тобто о 12-й годині, ми можемо собі посмакувати булочку з кавою. Зрозуміло. Тобто, і крім, а щодо дозвілля, як воно виглядає, скажімо? У вас є якийсь вільний час, який ви можете так, щось робити? В другій годині є обід, потім ще ми служимо шостий час, і приблизно за 15-3 до 4-ї години у будні дні у нас є вільний час, коли ти можеш собі вийти в місто, придбати собі якісь свої потреби. А якщо це вихідні, субота, неділя, то у нас є аж 3 години вільного часу. Як бачите, у нас тут недалеко ратуша, ми завжди собі визираємо, готуємося до міста виходу. А також брат Олег нас відповідальний за спорт семінарії, тому як ніхто знає про дозвілля семінарії. Маєте можливість десь позайматися спортом? Маємо можливість, у нас є спортзал внизу, а щоб такий майданчик, то ми ходимо, або тут є музичний коледж. Це коли там дощ або якась погана погода, ми можемо там піти футбол пограти чи волейбол. А коли ось така погода, як зараз, наприклад, сонце, то ми ходимо там на ДЮСШ. То ми складаємо список, охочі записуються, і в нас є виділений час на це, щоб грати собі футбол. Ну, бачу, у вас гітара також стоїть на ліжку. Так. Хто на ній грає? Ні, граю я. Так, добре. Такий «Титанік» у виконанні братів-семінаристів Дрогобича. Ви в семінарії вже скільки років вчитеся? 4. Чому ви вирішили стати священником? Сьогодні в такий, з одного боку, непростий час, з другого боку, скажімо, коли є багато інших можливостей в житті. Ще коли я поступав, в принципі, вже якраз починалися ті непрості ситуації, тому що я поступав якраз в рік коронавірусу. Чому поступив в семінарію? Напевно, що надихнуло мене найбільше мій парох. І звичайно, що почув дійсно поклик Господній, що хочу служити йому. І 6 років це доволі довгий термін, щоб витримати навчання. Що, наприклад, вам вже 4 роки допомагає йти тою дистанцією? Але так щиро, не на камеру, а щиро, скажіть мені. Молитва. Справді мені допомагає те, що я буду священником, я цим надихаюся. Деколи є величезні труднощі у семінарії, я там якесь моральне або наукові, щось таке, навчальні проблеми. Але все одно я собі уявляю, що я хочу бути священником, то я собі вже цю картинку уявляю, що мені потрібно це буде знати, сказати комусь, щось пояснити, або з кимось просто бути поруч. Мене це вже надихає бути священником саме з таким способом. Тобто вас мотивує кінцева ціль, до якої ви йдете? Так, я сам нею мотивуюся. Супер. Дякую вам, брате, дорогі, за те, що пустили до кімнати. Дай прошу, Боже вам, файно, щасливо. Дякую. Наше братство бере початок ще з 2001 року. Саме ініціатором заснування нашого братства тут був отець Григорій Комар, зараз єпископ-помічник Самбірсько-Дрогобицької єпархії. До речі, він є духівником нашого братства. Це, власне, є ікона, яку подарували нам братчики Львівської семінарії, саме з братства введення в храм Пресвятої Богородиці. Чим вона особлива? Тим, що вона є саме першою іконою нашого братства. Брате, ще розкажіть кілька слів про діяльність братства, власне, в чому вона полягає? Саме діяльність нашого братства полягає у таких двох фронтах, а саме харитативна діяльність та місійна. У першому служінні ми безпосередньо працюємо з людьми, дітьми, де наші братчики разом з ними моляться, спілкуються та навчають їх, говорячи
різні науки та катехізації. Також невід'ємною частиною служіння нашого братства є місійна діяльність, адже братчики щорічно саме в час зимових канікул, пасхальних та літніх їдуть з місіями до отців, де їм допомагають. А це розкаже нам детальніше брат Василь Хоман. Добре. Дякую вам, брате Святославе. Бажаємо вам доброго служіння як голови братства. Дякую. Слава Ісусу Христу. Слава віки. Слава Ісусу Христу. Вітаю, брате Василю. Я так розумію, ви нам можете розказати трошки більше про місійну діяльність Дробицьких Так, залюбки. При нашому братстві діє така місійна діяльність наших братчиків і зеленцілих студентів, які впродовж пасхального періоду чи різдвяному часі і своїх літніх вакацій, вони можуть брати різних курсів, можуть брати активну участь на східних місійних теренах нашої церкви. Ось тут є прапор. Недавно він був привезений з Херсону, де наші хлопці також захищають нашу батьківщину. Але ще вернутися до історії, то у 1999 році двоє другокурсників започаткували таку традицію. І це стало добрим таким рушієм, щоб наступні братчики приєднувалися до того, щоб їздити на східні терени. Але що роблять там брати? Вони, та, власне, там. Вони допомагають у богослужіннях, украшають його своїм співом, допомагають у катехізуванні та проводять молодіжні табори. Але ще однією такою характерною рисою це є, що кожен студент, майбутній душпастир, він має дуже добру нагоду, щоб ознайомитися з життям греко-католицької громади, як служить наші ієреї, як розвивається наша українська греко-католицька церква в цілому. І він у своєму покликанні може собі вже оприділитися з майбутнім територіальним місцем служінням. Ну, власне, я вже згадував у сьогоднішньому нашому відео, що дуже багато випускників семінарії з Дрогобича служать якраз на східних теренах, центральній Україні, на півночі, на півдні, тобто не в західній Україні. І так розумію, так, що завдяки цим місіям вони мають можливість побачити так, саме можна сказати, що наслідком таких відвідування подорожуючих місій це є те, що випускники Дробицької духовної семінарії вони стають душпастирями у центральній Україні, південній та східних теренах нашої України. І до них вже приїжджають, я так розумію, наступні покоління семінаристів. Так, щоб вчитися і передавати те, що навчилися. Цікаво, насправді. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Невід'ємною особливістю нашої семінарії є редакція журналу нашого часопису «Слово», над яким працюють наші студенти, а вже більше про весь процес розкаже заступник головного редактора брат Дмитро Голик. Вітаю, брате Дмитре. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Наш журнал зараз виходить щокварталу форматом А4 кількістю 40 сторінок. Так він виходить 4 рази на рік і поширюється в основному на терени Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Однак спорадично вдається його розповсюджувати поза межами єпархії, а також поза межами території України. Так, це і Італія, Польща і інші країни. Вперше з'явився журнал у 2001 році при катехетичному інституті нашої єпархії. Він видавався форматом А5, був фотографії і також писаний текст від руки. У 2003 році, коли духовна семінарія виокремилася з цього інституту, журнал почав видаватися вже більш подібним до теперішнього формату. Так, це вже є формат А4 і використовувалася програма Microsoft Office для друку. Тобто для підготовки. Хто є авторами статей? Чи тільки самі семінаристи, чи можливо підключаєте когось ще? До ряд колегії входить переважно семінаристи, так, але також ми запрошуємо ще викладачів. Ну, це зазвичай кожного журналу є отець-ректор, отець-віце-ректор і семінарист. Бачу також, у вас є певні книжки тут в редакції. Можете розказати, що це за видання? Тобто, основна діяльність нашої редакції – це є видання часопису. Але також ми видаємо від видавництва Дрогобицької духовної семінарії різного роду літератури. Нашою гордістю, можна так сказати, нашої семінарії є богослужбові наспіви 2022 року. Особливість їхня в тому, що тут міститься QR-код. Тобто ви можете зісканувати своїм телефоном. Зараз можете спробувати собі. Там що? Та, і воно буде вам співати. Та ви що? Ну давайте попробуємо. Болгарський третій глас. Угу.
Тут ще навіть підкреслює червоним, що конкретно співається. Ну це взагалі супер. І на цьому діяльність в нашій редакції не завершується, адже у нас є особливо винятковий проект, який називається «Оцифрована спадщина», і деталями про неї з вами поділиться брат Юрій Григель. Брате Юрію, вітаю. Чесно вам скажу, чув про ваш проект «Оцифровану спадщину», але розкажіть нам детальніше, бо навіть ці книжки, які ми можемо побачити, вони вже дихають історією. Як казав наш брат декан, це є така особлива діяльність нашої редакції. Проєкт «Оцифрована спадщина», заснований з ініціативи отця Романа Андрійовського у 2011 році. І тож, брати за допомогою отців знаходять різні стародруки і стараються зробити цифрову копію і розмістити на нашій інтернет-сторінці для загального розповсюдження, щоб кожен міг запізнатися і подивитися на них. То можете, до речі, сказати, що це є за стародруки? Це є Євангелія. Ось, це є Євангелія. Ми тут бачимо, що це є 1644 рік. Та ну, 1644. Так. Це взагалі просто неймовірно. Що, можна її трошки погортати? Можна. Тобто ви десь їх дістаєте з якихось схобищ фактично, чи бібліотек, і удоступнюєте для широкого загалу через електронну копію? Так, і не тільки схобищ бібліотек, а також з різних парафій. Нам оці їх привозять для того, щоб зробити їхню цифрову копію. Для того, щоб зберегти їх. Дивіться, дорогі друзі, то є сліди свічки і воску, над якими, власне, колись давно молилися над цим Євангелієм за допомогою свічки, електрики ж не було, і лишилися отакі сліди по книжці. Ну, це щось надзвичайне, це просто щось дуже особливе. І ви це, власне, оцифровуєте, бачимо, якийсь апарат такий стоїть, сканер, я так розумію, спеціальний, і воно в результаті йде в люди. Так, спочатку все починалося з цього сканеру, потім з часом отець Роман закупив цей сканер, і зараз ми на ньому оцифровуємо всі стародруки. Молодці, продовжуйте далі, нехай Господь вам допомагає. Дуже дякую. Співає хор Другобицької духовної семінарії, а то її керівник цього хору, отець Андрій Бунь, наш дуже добрий знайомий, більш відомий також по молодіжних ініціативах, по Другобицькому телебаченню, яке він тут також запустив разом з молодіжною комісією. Але ще один надзвичайний талант – це Андрія, це, звичайно, диригування. Отче Андрію, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Скажіть, будь ласка, як ви встигаєте все поєднати? І яку роль, власне, в цьому всьому займає музика? Дуже просто. Якщо людина хоче, то вона все зможе. Як довго ви керуєте хором семінарії? Майже від початків. Майже від початків? Так. Нічого собі. Чому важливий спів для семінаристів і загалом красивий спів? Не просто співати, а співати, власне, по нотах, на чотири голоси і робити то гарно. Бачите, це невід'ємна частина нашої літургії і невід'ємна частина, скажімо, нашої східної традиції спів. Тому що, власне, живим голосом ми славимо Господа у нашій літургії, у наших молитвах. І тому в нашій церкві культура співу літургійного, вона дуже давно сягає такого високого рівня. І, звичайно, ми стараємося в кожній семінарії підтримувати цю культуру, щоб пізніше, коли семінарист стане священником, він прийде на парафію, він буде дуже добре розуміти, про що йдеться, власне, в нашій літургійній традиції. Так, ну тут при нагоді можна згадати нещодавно фестиваль «Атфонтис», фестиваль семінарійних хорів, який проходив якраз у вас тут у Другобичі, відбувалася трансляція. Ну, якщо можна, кілька слів ще б самими хористами хочеться поспілкуватися. Отож, браття, слава Ісусу Христу! Як вам співається з отцем Андрієм? Як взагалі, що для вас означає співати в хорі семінарії? Це великий досвід для того, щоб зрозуміти нашу
літургійну традицію, також для того, щоб покращити свої навички співу. До речі, так. Чи є варіант навчитися співати в семінарії? Звісно, є. Так. Оскільки я, прийшовши сюди, мав досить низький рівень співу зараз. Ясно. Тобто, крім, скажімо, того, що ви співаєте разом на репетиціях, ви ж маєте якийсь вокал, ще щось таке також? Звісно, також є курс співу на під час лекцій. Ага, лекції зі співу церковного, так. Оскільки ми приїхали до Дрогобицької семінарії в час реколекцій, і зараз триває час Великого посту, хотілося б трошки детальніше поговорити про духовну складову виховання майбутніх священників, і з нами є отець Олег Чупа, духівник семінарії. Отже, Олеже, як довго ви маєте досвід бути духівником, і які обов'язки духівника, духовного наставника семінаристів в семінарії? Духівником я вже є близько 7 років. Якщо говорити про духовну складову, вона дійсно є надзвичайно важливою у формації майбутнього священика, тому що священик насамперед – це особа, яка інших проводить до духовного життя, яка допомагає людям розкрити в собі це духовне життя. І, звичайно, перш ніж іншим допомогти це зробити, він має це осягнути сам. В семінарії впродовж цілого року є певний розпорядок молитовний. Семінаристи о 6:30 мають богослужіння першого часу, літургію. Пізніше впродовж дня є теж богослужбові часи, і ввечері є вечірні. Також кожен курс має духівника, який є за ним закріплений, і щотижня відбувається розмова як особиста, так і з цілим курсом загалом на визначені духовні теми. Оскільки зараз ми перебуваємо в часі Великого посту, то, звичайно, розпорядок богослужінь, він є дещо більш інтенсивним. Вони мають такий особливий покаянний характер, так як загалом і в цілій церкві нашій. І, напевно, особливістю семінарії є в тому, що студенти беруть участь у повному циклі богослужінь. Це утрення, вечірня, часи за повним уставом. Для того, щоб мати добру уяву, як виглядає постне богослужіння. І зараз є ще більш такий особливий час для студентів. Це є час реколекцій, коли вони призадумуються над особистими темами духовного життя. Загалом Великий піст, він повертає людину до джерел. Це бачимо під час вечірні, коли починає читатись книга «Буття» від самих початків. І, відповідно, людина повертається до якихось своїх духовних джерел. Напевно, для семінариста це є час його покликання, коли він розпізнав собі покликання до священства, коли прийшов в семінарію, і впродовж 6 років навчання студент завжди переосмислює. Тобто він зростає. Якщо спочатку це може бути такі більш юнацькі уявлення про священство, то воно постійно розширюється, стає серйознішим, і час реколекції – це один з таких моментів для цього. Якщо говорити про сучасні виклики, які є перед людиною, в тому числі їх мають і семінаристи, які духовні виклики на даний момент мають семінаристи, от з чим вони стикаються, як би ви так, може, якось окреслили ці моменти? Найбільшим викликом це є сучасна епоха, в якій ми живемо, яка дуже є стрімкою, яка динамічно змінюється. І, напевно, для молодого священника, майбутнього священника – це вміння швидко адаптовуватись на ці сучасні виклики, на запити, які дає суспільство, часом навіть не тільки внутрішнє якесь церковне середовище, але загалом зовні суспільство. Другий виклик, я думаю, який буде для нас залишатися ще тривалий час досить великим і актуальним – це є виклик війни. Тобто семінарист, як майбутній священник, повинен розуміти, з чим він зустрінеться, коли стане священником. Це і опіка духовна над воїнами, які повернулися з фронту, які воюють. Це опіка над родинами, які десь пережили розлуку через вимушену міграцію, через те, що хтось є на фронті, через втрати. Це опіка над внутрішньо переселеними особами. Тобто надзвичайно багато викликів є. І тут в семінарії семінаристи мають можливість це
навчитися, оскільки вони постійно десь контактують, чи у Карітасі, чи беручи участь в інших якихось соціальних програмах. Зараз ми покажемо, як семінаристи моляться. Сьогодні у них особлива нагода, оскільки це літургія наперед освячених дарів. Вона служиться у катедральному соборі Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Очолює молитву владика Ярослав Приріс, а співають семінаристи Дрогобицької семінарії. Йдемо разом з ними помолимося. Хлопці, у нас сьогодні на вечерю. Смачного вам. Макарон з... Макарон. Паста, добре. Паста. А то посередині що таке? Салат. Це найсмачніший семінарійний салат. Серйозно? Так, його всі дуже люблять. Тому що тут є сухарики з фасолькою. А скільки разів на день дають їсти? Чотири. Вони часу місцем. А що то, що є у вас якісь підачі? О 12-й годині після другої пари у нас є кава з молоком і булочка. Кава з молоком і булочка. Та ви що, клас. А то сильно. Слухайте, що вам сказати? Як чотири рази їсти, то можна і вчитися добре, і молитися файно, і ні за що не переживати. Таким ми побачили день життя в Дрогобицькій духовній семінарії. Надіюся, що вам сподобалося. Якщо так, то будемо вдячні за поширення, за ваші вподобайки. І до зустрічі на живому телебаченні.